Панція. Так, що тоді тотально виходить, провалюється взагалі антикорупційна, навіть я, вам... я, я не, не кажу навіть політика, концепція. Я вам скажу, що проблема в іншому: що в нас не просто відсутня політична воля боротися з корупцією, У нас а, за рік відбувся відкат. Я поясню, чому. Дивіться: Служба безпеки України пішов трепак, на його місце прийшов Демчина людина, яка прямо звітує Грановському, цьому самому смотрящому з адміністрації президента. СБУ на сьогоднішній день повністю підконтрольна. Навіть не президенту, а його, скажімо, куратором. Що ж це Генпрокур... за всемогутній Граносський Ген... слухайте? Генпро... це не всемогутній Грановський, Це людина, яку президент доручив бути Сматрящим. Тобто він сам по собі, ну скажімо так, бізнесмен з репутацією рейдера середньої руки. Але він отримав в оточенні президента таку от роль сматрящого, тому що він був близький до Кононенка, В них були свої там бізнес-процеси. Але і ж, але... він зміг отримати от ну таку довіру. І він смотрящий за судами, за прокуратурою і за СБУ так Але от, ж інститут давайте... сматрящих, ніби провалився за часів Януковича. Він розквітнув з новими новими фармами. Я хотів закінчити по силовому блоку. У нас на сьогоднішній день п'ять силових структур вже фактично в кишені президента. Це СБУ через Демчину, це Генпрокуратура. Uh, і ми пам'ятаєте, рік тому сподівалися, що знімемо Шокіна і заживемо нарешті нормально. Сьогоднішній день Шокіна вже немає, о, спорай, о, як які рік, ми були. Але нічого майже не помінялося, крім того, що більше популізму з'явилося. Але орган як був, так і залишається під адміністрацією. І той самий департамент Коненка грановського просто переіменувався. Раніше він називався департамент злочинів у сфері державної служби та майна. А зараз він департамент з питань економіки. Слухайте далі. Дозвольте я поясню. Рік тому ми сподівалися, що. Набув буде працювати ефективно, на сьогоднішній день Набув в конфлікті зі своїми спеціалізованими антикорупційними прокурорами. І фактично той блокує їхнє розслідування. Рік тому ми сподівалися, що НЗК почне декларування процес, і всіх людей, які задекларували майно, на яке вони не мають права, буде саджати, або принаймні карати через адміністративні е, процедури. На сьогоднішній день, ви бачите, ЗК лише нараховує собі зарплати по 230 тисяч гривень за місяць, але нічого, вже, нічого не зроблено. І ДБР. Рік тому ми сподівалися, що це буде новий незалежний орган. На сьогоднішній день ми бачимо, що фаворитами два фаворити це люди, які близькі до президента. Тобто, рік назад у нас були сподівання, що щось зміниться сьогодні. У нас ілюзії втрачено, і я вважаю, що рік... Змарновано відкат в антикорупційній політиці очевидний, надзвичайно мінорна картина відверто, Я скажу... а, ви, а ви скажіть, от щиро, так Я ви сказати... Сергій Лещенко. На що ви сподіваєтесь, коли мова йде про боротьбу з корупцією? Я не хочу, щоб знаєте, після нашого ефіру в людей була депресія. Хоча часом, коли ти починаєш аналізувати процеси, то нічого хорошого в голові в тебе не народжується. Так, от, шановні громадяни. Влада ніколи ніде добровільно не мінялася, тому що влада це корита, з якого дуже легко брати державне майно або гроші і потім збагачуватися. І тільки під тиском людей ця влада буде змушена мінятися. Тому я сподіваюся, коли в нас потепліше на вулиці стане популярними збори громади під парламентом, яка в 91-му році змусила в дев'яносто році змустарому змусила прийняти а наші акти незалежності, так само люди масово будуть виходити під парламентом вимагати міняти закон про вибори. Закон про антикорупційний суд, інші закони, які будуть боротися з корупцією або робити чесну політику в Україні, тільки під цим тиском ми зможемо прийняти. І сподівання на захід, ви знаєте, дедалі менше, тому що захід входить в свою кризу. В них вибори, в них нові президенти, які мають зовсім інші пріоритети. Ми на маємо сподіватися на себе і